Слава Україні! Вітаю глядачів Львівмедіа. З радістю доєдную до нашого ефіру Дмитра Снігірова, військового аналітика, голову громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, моє шанування, слава Україні! Героям слава, дякую за запрошення. Пане Дмитре, ну так виглядає, що головне управління розвідки сьогодні дуже по-особливому привітало українців, тому що 14 лютого у взаємодії з усіма складовими сили безпеки і оборони Україна знищила великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту держави-агресора Росії, повідомляє ГУР. Пане Дмитре, що ви можете сказати про цей корабель і взагалі про цю операцію? Ну, давайте говорити про те, що це операція Сил оборони України. І головне управління розвідки Міністерства оборони – одне зі складових. Тому перебирати на себе, ну, скажімо так, заслуги цього сектора Сил оборони, як мінімум, недоречно. Менше з тим, «Цезар Куніков», варто говорити, що це великий десантний корабель, черговий. Це вже шостий великий десантний корабель, який був знищений Збройними силами України. А якщо брати до уваги той факт, що їх на момент знищення «Цезаря Куніка» залишалося лише 8 у складі всього російського флоту, то уявіть собі, наскільки це серйозна поразка для росіян. Варто говорити, що це судно проєкту 775. Це одне з найновіших російських суден. Чому? Тобто це не металобрухт, який там, знаєте, перебував на базах довготривалого зберігання. Це, відповідно, найсучасніше російське судно, яке використовувалося, власне, росіянами під час військових конфліктів в Грузії, Сирії, ну, відповідно, військового вторгнення російських окупантів в Україну. Судно, цей корабель може вміщувати до 90 осіб, це, відповідно, членів тільки екіпажу. Ну, і головне, про що ми маємо говорити, що наразі можливість логістики російських окупантів, мовиться про тилові райони Російської Федерації і, відповідно, логістику на території Автономного Криму з використанням великих десантних кораблів, взагалі, можемо говорити, поставлено на паузу. Тобто, якщо виправдаються прогнози, що в 2024 році Збройні Сили України передадуть полум'яний привіт Кримському мосту, то півострів Крим опиниться без взагалі будь-якого сполучення з материковою Російською Федерацією. Це колосальний успіх українських збройних сил Крім того, варто говорити про те, що можливості великої десантної операції російських окупантів на українському Чорноморському узбережжі після знищення цих великих десантних кораблів, зокрема «Цезаря Куніка», зведена на нуль. Тобто Одеський регіон може видихнути спокійно. Пам'ятаєте, як вони нагнетали істерію з приводу можливості великої десантної операції? Так, все, можемо говорити великий привіт росіянам. І третє. Знижується можливість логістики, тобто підтримки російського контингенту, який оперує відповідно на території Лівії і на території Сирії. Оце основне, тобто саме сама логістика, в тому числі, до речі, і постачання озброєння, і відповідно перевезення особового складу, наразі практично унеможливлено. Але ви знаєте, в чому показовість? Що Збройні Сили України привітали всіх з Днем Закоханих в день смерті Цезаря Кунікова, російського офіцера, радянського офіцера, який саме в цей день загинув, ну, 80 років по тому. Тому, знаєте, вражає знання історії і вибір цілей силами оборони України. Це, до речі, асиметрична відповідь України на ті, знаєте, знакові дати для росіян. Пам'ятаєте, нас завжди лякають якимись дедлайнами до 9 травня, там, 23 лютого. А тут ми передаємо, знаєте, такі палкі привіти у досить показові знакові для них дні. А і, ну, щоб завершити цю тему, варто сказати, що він був знищений неподалік міста Алупка з використанням морських безпілотників «Магура» В-5. Причому «Магура», ну, це царина діяльності взагалі-то Служби безпеки України. Чому я говорив на початках, що не варто в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони перебирати на себе, власне, ну, повний такий спектр щодо проведення цієї успішної операції. Це
Операція всього силового блоку Збройних сил України, всіх сил оборони. І низький уклін нашим захисникам. Пан Дмитрий, я тут можу сказати, що головне управління розвідки, коли подавало інформацію, воно сказало, що ГУР спільно з силами оборони. Так, тобто, очевидно, що це були залучені всі компоненти. Але я хотіла ще у вас уточнити, пане Дмитрий, як ви вважаєте, цей десантний корабель настільки підплив близько, що він, ну, що його змогли дістати дрони? Чи це була спланована операція, аби розкрити, так би мовити, можливості загнати Кримський півострів у пастку логістичну? Ну, це відповідно спланована операція. Причому я ще раз підкреслюю, це ж не перший великий десантний корабель, який знищується українськими збройними силами. Давайте згадаємо, і в 22-му році великий десантний корабель «Саратов» був знищений. Потім давайте згадаємо відповідне нанесення удару по великому десантному кораблю дійсно кацапські назви, гірняк якийсь там в порту Новоросійська, плюс відповідно великий десантний корабель, знищений в сухих доках Севастополя. І таких прикладів досить багато. Тобто це спланований характер операції, про що й варто говорити. Тобто це не демонстрація можливості, це якраз послідовна наполеглива робота всього блоку сил оборони України. Пане Дмитре, ми можемо говорити про те, що наступною цілею цілком імовірно може бути Кримський міст, і тоді, як ви сказали, повністю закривається логістика в тимчасово окупований Крим і на південь? Звичайно. Давайте говорити про те, що наразі Збройні Сили України проводять знов-таки системну роботу з ліквідації протиповітряної оборони окупантів і протиракетної оборони. Плюс в зоні уваги сил ураження від Збройних Сил України це радіолокаційні станції, які, власне, і прикривають Кримський міст. Як тільки буде придушена протиракетна, протиповітряна оборона і РЛСки, ну, Кримський міст буде очікувати полум'яний привіт. І знов-таки, тут повторення успішного досвіду аналогічних дій Збройних сил України в моменті деокупації Херсонської області. Коли спочатку придушили протиповітряну, протиракетну оборону, а потім взяли під вогневий контроль локацію окупантів Греблю-Каховської ГЕС і Антонівський міст. І чим це завершилося, ми пам'ятаємо. Вивезли навіть прах Потьомкіна з Херсона. Тому от, Крим очікує, скорше за все, аналогічна ситуація. І мене цікаво, чий прах будуть вивозити з Криму. Чи доведеться росіянам взагалі там, знаєте, ну, залишати по собі згадки на території українського Криму. Я не, знаєте, перебуваю в режимі рожевих окулярів, але менше з тим. Ситуація складається на користь Збройних сил України. Тут я мушу ще додати таку інформаційну довідку, що цей корабель, який сьогодні потопили сили оборони, вже був пошкоджений під час удару 24 березня 22 року по окупованому Бердянську. Тоді йому та потім знищеному однотипному Новочеркаськ вдалося вийти з порту, але капітан корабля отримав поранення несумісні з життям. 14 травня 23 року цей вже потонулий руський корабель вийшов із заводу після ремонту та фарбування. Тобто недовго він плавав, якщо так можемо підсумувати. Пане Дмитре, головнокомандувач Сирський за тиждень до призначення на посаду дав інтерв'ю телеканалу ZDF, це німецький мовник, про ситуацію на фронті. Якщо ви викримете головні заяви, то сказав Сирський наступне. Ситуація дуже складна, противник наступає фактично по всій лінії, війна через технологічні процеси переходить у нову стадію, а Україна перейшла до оборонної операції, цитую пана Сирського, мета нашої операції виснажити противника, завдати йому максимальних втрат, використовуючи наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані безпілотної авіації, РЕБ, утримування підготовлених рубежів оборони. По суті, те, що йому давав такі вказівки і завдання Зеленський, коли призначав його на посаду, і про те, що Україні треба переходити до оборони, говорили і західні партнери, і аналітики. Але як ви бачите ці заяви головнокомандувача?
Ну, давайте спершу почнемо з лінії фронту. Дійсно, окупанти атакують на всій протяжності російсько-українського фронту. Це Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський, Вугледарський, ну і відповідно Запорізькі напрямки. Протяжність фронту до 1000 кілометрів. Завдання окупантів на зимово-весняний період – захоплення всієї території Донецької області. Тому не випадково ескалація напруженості. Наразі окупантів, давайте з Авдіївського напрямку почнемо, бо увага прикута вся до нього. Хоча це помилково, на мій погляд. Але менше з тим, по Авдіївці є тактичні успіхи, на жаль, змушений констатувати. Є певне просування як безпосередньо в районі приватного сектору, так і окупанти намагаються вийти на локації Збройних сил України, це індустріальний проспект. Контроль над індустріальним проспектом дасть можливість окупантам непозначно погіршити локації Збройних сил України. Залишаться ґрунтові дороги та інше. Тобто, фактично, вони віддзеркалюють досвід боїв за Бахмут. Спочатку контроль над локаціями, а потім вже безпосереднє видавлення Збройних сил України з міської забудови. І на відміну від Бахмута, Авдіївки міської забудови не стільки багато. Там 9-й квартал, по суті, це 9-поверхівки, які знаходяться, ну, фактично, на панівних висотах. Тому бої наразі там і ведуться за вихід на 9-й квартал. Крім того, окупанти намагаються іншим флангом маневром з району, відповідно, Степове на Бердичі, вийти в район населеного пункту Ласточкіна, щоб взяти під безпосередній контроль знов-таки локації Збройних сил України. Тобто охоплюють з двох боків, обходять Авдіївський коксохімічний комбінат. Тут, відповідно, виникає питання, якщо лінія оборони будувалася по Авдіївському коксохімічному комбінату, тоді не врахували досвід боїв в Бахмуті. Коли окупанти так само не стали в лоб штурмувати Бахмутський завод з переробки кольорових металів, його обійшли з флангів і, відповідно, ну, цим значно погіршили позиції Збройних сил України. Ситуація в Авдіївці повторюється аналогічно. Єдине тут питання, що наразі вже повідомили про те, що в район Авдіївки перекинуто підрозділи 3-ї окремої штурмової бригади. Однієї з найбільш і, скажімо так, підготовлених і більш вмотивованих бригад Збройних сил України. Але давайте ж згадаємо, що ще за місяць фактично до своєї відставки Валерій Федорович Залужний говорив про те, що Авдіївку рано чи пізно доведеться залишити, щоб зберігти життя українських військовослужбовців. Бо Залужний, ну, він професіонал, він прекрасно розумів, що тримати лінію фронту протяжністю 40 кілометрів на півколо значно складніше, ніж тримати лінію оборони протяжністю 10 кілометрів. Тому і наполягав на виводі Збройних сил України з Авдіївки. Те, що відбувається наразі, знову повторення сценарію Бахмуті. Тобто будемо мати продовження у вигляді фортеця Авдіївка. А це свідчить про виключно політичне рішення щодо от подібного характеру дій Збройних сил України. На жаль, давайте називати речі своїми іменами. Тепер з приводу рівня підготовленості фортифікаційних споруд, про що говорить Сирський. Ну, вчора був Шмигаль в Донецькій області, перевіряли інженерно-фортифікаційні споруди. Ну, в мене є сподівання, що все ж таки друга і третя лінія оборони побудовані. І Збройні сили України, на відміну від подій Бахмуті, будуть виходити не, скажімо так, фактично в чисте поле, а на підготовлені заздалегідь позиції. Але в мене виникає питання, знаєте, я закінчу. Вчора з'являється інформація. Виявляється, у Запорізької військової цивільно-обласної адміністрації не знайшлося 70 мільйонів гривень на будівництво фортифікаційних споруд. Бо вже проведений тендер, оголошений переможець. А у речі 70 мільйонів не знайшлося. А що це відбувається? І в цей час, вибачте, колишній екс-заступник міністра оборони Маляр звітує про те, що дійшли згоди на випуск двох українських фільмів про війну. Ми знову фільми будемо знімати, коли війна йде. Це дуже добре. Кіномистецтво – це велика сила. Але хотілося б, щоб Збройні сили України мали за спиною у себе підготовлені інженерно-фортифікаційні споруди, які б не дали можливість окупантам прорватися.
70 мільйонів. Це великі гроші. І тому запитань більш ніж достатньо до подібного характеру повідомлень. Я просто нагадаю, що згідно чинного законодавства, фортифікаційні споруди і їхнє облаштування відповідають військовій адміністрації кожного регіону. Це не відповідає ані Генштаб, ані уряд, це військові адміністрації. Тобто абсолютно. В кожному регіоні кожен голова військової адміністрації, що називається, має відповідати власною головою за ці споруди. Пане Дмитре, окрім тих завдань, які ставив Зеленський, було ще одне, це перехід, напевно, до оборони. Про це говорили і західні аналітики, і західні експерти. Мовляв, треба ставати на оборонні рубежі та таким чином знищувати російську армію. Ну і тут Зеленський додав ще один важливий нюанс, що Сирський має виправити надмірну та невиправдану чисельність у Генштабі. Тобто під час оборони має бути аудит Збройних сил України та перевірена кількість в штабах людей. Давайте згадаємо з вами, з чого починалася публічна дискусія навколо прийняття закону про мобілізацію. Між власним президентом і тодішнім головкомом Залужним. Президент там полягав на тому, що треба проводити ротацію, і взагалі закон про мобілізацію – це має бути відповіді держави на ті виклики, які постали перед українським суспільством, тобто соціальна справедливість. Після зняття Залужного виявляється, що кількість мобілізованих Збройних сил України, не сил оборони, які включають себе і прикордонників, Нацгвардії та все інше, тільки з Збройних сил України, кількість мобілізованих – 1 мільйон. А на лінії фронту 300 тисяч. І перше завдання, яке стоїть перед Сирським, виявляється аудит чисельності мобілізованих Збройних сил України і проведення ротації. То виявляється, ротації можливі і без відповідної мобілізації додаткових 400-500 тисяч. Це знов помилки в моменті комунікації з українським суспільством. Ну погодьтеся, питання не риторичні. Це перший момент. А другий момент. Президент чітко наголошував, що дайте мені чітко розуміти, яка ж чисельність потрібна. Бо для проведення мобілізаційних заходів з бюджету України потрібно виділити аж 500 мільярдів гривень. Це суму назвав президент. Тоді ми з вами в етері поставили під сумнів цю цифру, бо, власне, за повідомленнями Forbes, аналогічні мобілізаційні заходи на території країни-окупанта щодо мобілізації 400-500 тисяч мали би коштувати російському бюджету 7,5 мільярдів доларів. По курсу Нацбанка це 300 мільярдів гривень. Але менше з тим проходить декілька тижнів. Залужного знімають і виходить підвласна депутат Верховної Ради, вона очолює бюджетний комітет, і говорить про те, що, шановне товариство, 720 мільярдів потрібно на проведення мобілізаційних заходів. І в мене виникає питання, а звідки взялося додатково ще 220 мільярдів? А виявляється, що ці 220 мільярдів хочуть взяти з місцевих бюджетів. Тоді виникає питання, що вся ця інформаційна кампанія навколо законопроекту про мобілізацію була не більш ніж так званим білим шумом, який мав на меті а. відставку Залужної, б. відповідно перегляд бюджету в моменті зниження надходжень місцеві бюджети і відповідно перерахування цих коштів в єдиний державний бюджет. Так ви так і називайте цифри. Хочемо забрати у місцевих бюджетів 200 мільярдів гривень. І це буде зрозуміло. Але до чого тоді тут Залужний? До чого тут закон про мобілізацію? Тобто, знов запитання, погодьтеся. Причому це ж озвучують не, вибачте, там, ну, скажімо так, говорящі голови, як то і кажуть, а депутати Верховної Ради, це керівник відповідного комітету. Сума зросла, шановне товариство, на 220 мільярдів. За даними підвласної, це 22,5% від загальних витрат українського бюджету. Аргументуйте, будь ласка, пані підвласна, бо президент навіть просив аргументації щодо 500 мільярдів, яких необхідно на проведення мобілізаційних заходів.
Тобто, як будуть на тобто, що нам чекати далі? Законопроект про мобілізацію очікує на розгляд в другому читанні. Очевидно, будуть правки. Станом на зараз виглядає так, що ми перейшли в оборону. Чи можливо в обороні проводити аудит, перевіряти чисельність штабів? І тоді логічне питання до вас. І виглядає так, що мобілізація, якщо буде, то буде втридорого. Ну, давайте перше говорити про те, що з приводу поправок. Вже 2000 поправок внесено. Це ще можуть завалити на моменті внесення поправок. Ну, це ще не 16 тисяч, на рекорд не пішли, але 2000 – це забагато. Тобто, уявіть, скільки це часу на розгляд кожної поправки, правильно? І ті оптимістичні прогнози, що він буде проголосований наприкінці лютого, ну, в мене викликають скепсис. Але навіть якщо він буде проголосований наприкінці лютого, то в силу вступить законно лише на початках травня. І виникає питання. Наступ росіян. А що відбувається в державі? А у нас лютий, січень, лютий, березень, квітень і фактично травень, 5 місяців ми не можемо прийняти закон про мобілізацію і проведення відповідних ротацій. Знову не риторичні питання, погодьтеся. А тепер з приводу, власне, можливостей. Ви знаєте, в мене велике запитання викликає взагалі оця публічна дискусія навколо чисельності мобілізаційних заходів. Це чутлива інформація, яка має, скажімо так, відношення до документів з грифом «цілком таємно». Не випадково Залужний вийшов і сказав, він, що ви робите? Ви фактично даєте на загал плани Генштабу щодо проведення мобілізаційних заходів. Будуть же адекватні відповіді з боку країни-окупанта. Ми не маємо демонструвати на загал взагалі потреби Збройних сил України щодо особового складу. Ви пам'ятаєте Безугліц, що закидали, коли вона сказала про можливі мобілізаційні заходи? Тоді навіть зверталися до Служби безпеки щодо порушення проти неї кримінального провадження. До речі, в мене цікаво, а чим завершилися ці звернення? Чи було зареєстровано кримінальне провадження, чи ні? А тут дискурс в публічній площині 2 місяці щодо можливості проведення мобілізаційних заходів. Тобто ступінь ідіотизму, вона просто критична, враховуючи те, що загальний мобілізаційний резерв російської окупаційної армії 12 мільйонів, а України приблизно до 3. Для чого ми даємо на загал відповідно плани Генштабу Збройних сил України? Теж логічне питання насправді. Та не логічне, це Служба безпеки має займатися. Це, вибачте, ну це оприлюднення секрет матеріалів, документів з грифом цілком таємно. Це вже не жарти і взагалі не зрозуміло взагалі, що відбувається. То, пане Дмитре, на ваш розсуд, що буде далі? А далі буде те, що буде. Далі буде російський наступ. Відповідно, сирського поставили перед питанням, ми тобі довіряємо, але вимагаємо від тебе. А що можна вимагати? Коней на переправі не міняють, правильно? Команда, яка протистояла російським окупантам, формувалася не тиждень, не місяць, навіть не рік. Поміняли всю команду. Уявіть собі, армія, 1 мільйон чисельність, заходить нова команда. Відповідно, потрібен час, щоб команда запрацювала як єдиний організм і, відповідно, опанувала ті відповідні ділянки, на які призначені нові керівники. І це в момент російського наступу, шановне товариство. Я не малюю все чорними фарбами, але знову виникає питання щодо доцільності відставки Залужного якраз в момент найбільш критичної загрози з боку російських окупантів. Що буде далі? Далі буде російський наступ. І ми його будемо коментувати вже по, ну скажімо, тих подіях, які будуть відбуватися на лінії бойового зіткнення. Але ситуація серйозна, більш ніж серйозна. Пане Дмитрі, я вам дякую за ваш тверезий аналіз подій, що відбуваються в Україні та на фронті. Дмитро Снігіро, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був в ефірі «Львів Медіа». Пане Дмитрі, я вам ще раз дякую і моє шанування. Тримаємо стрій, все буде Україна. До зустрічі.